Дитина втопилася у Копанці. В Хмельницькому провели економічний форум та відкрили прозорий офіс для соцпослуг. Те, чим жила Хмельниччина останні 7 днів, і це підсумки тижня на нашому телеканалі. Гаряча ніч в Дунаївцях. 8 годин 60 рятувальників гасили пожежу у цеху із переробки деревини. Минулими вихідними там загорівся склад із легкозаймистим матеріалом. Спершу гасили вогонь місцеві пожежники, та коли загорання збільшилося, викликали підмогу із Хмельницького. Вогонь знищив кілька сотень квадратних метрів будівлі. За кілька годин пожежу вдалося загасити. Обійшлося без цивільних жертв, а от один із рятувальників помер вже після надзвичайної ситуації. Вікторія Земба з'ясовувала деталі. 22 вересня близько 8 години вечора сталася пожежа в складському приміщенні цеху з переробки деревини на одному з підприємств міста Дунаївці. На місце події одразу прибули рятувальники. Кажуть, пожежу помітили відвідувачі готельного комплексу, що знаходиться поряд з підприємством. Люди побачили вогонь вже з сусіднього приміщення. Відразу до місця пожежі було направлено всі сили нашої пожежної частини, яка чергувала. Тобто дві машини. За словами донаєвецьких рятувальників, на момент прибуття полум'я охопило 400 квадратних метрів приміщення. Вогнеборці одразу приступили до гасіння пожежі. Оскільки вогонь швидко поширювався, звернулись по допомогу до колег із сусідніх міст. Ну і зразу було передано на пункт зв'язку, що підвищити номер виклику. І зразу на ОКТ було передано інформацію, що про направлення інших підрозділів на гасіння пожежі. За підвищеним номером виклику на місце події додатково було направлено пожежно-рятувальні підрозділи Ярмолинець, Нової Ушиці, Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Коли прибула підмога, пожежа вже розповсюдилась на 600 квадратних метрів. Існувала загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. У зв'язку з великим накопиченням горючих матеріалів, наявністю газових балонів, близько до складу деревини, також автозаправна станція на відстані 200 метрів, також готель на відстані 250 метрів, а також житлові будинки. Також горіння даної пожежі супроводжується великим викидом продуктів горіння. І дана пожежа могла набрати катастрофічних наслідків. На пожежу прибуло 14 одиниць техніки та 58 вогнеборців. Рятувальники працювали майже 8 годин. Сушильний цех згорів вщент. Та найголовніше – вогнеборці вберегли від вогню сусідні будівлі. Про причини займання рятувальники поки що не говорять, оскільки чекають висновків експертизи. Серед цивільного населення жертв та постраждалих не було. Це була субота, на підприємстві нікого не було. Охорона була, там одна людина чергувала. Та, на жаль, під час виконання службових обов'язків загинув заступник начальника головного управління з питань реагування на надзвичайні ситуації Петро Сибіга. Він особисто керував процесом гасіння пожежі та пліч-опліч із підлеглими змагався із полум'ям. Вже після успішної ліквідації даної пожежі, коли небезпека минула, полковник служби цивільного захисту Сибія Петро Петрович раптово втратив свідомість. Незважаючи на невідкладні реанімаційні заходи, результату вони не дали. І внаслідок гострої корональної недостатності та гострої ішемії міокарда на 56-му році життя серце легендарного вогнеборця і життя обірвалося. Варто зазначити, що зовсім нещодавно Петра Сибігу за сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня рятівника президент нагородив почесною відзнакою. Петро Сибіга віддав службі 36 років, брав участь в антитерористичній операції. У нього залишились батьки, дружина та донька. Поховали рятувальника на місцевому цвинтарі. Вікторія Земба, Ігор Павлюк, підсумки тижня. Не ходи у воду, не знаючи броду. На Хмельниччині 12-річний хлопчик втопився у Копанці. В смерті сина батьки звинувачують фермера. Кажуть, місцевий земельний магнат, не попередивши людей, вирив величезну яму посеред поля. Її залило водою, котра вийшла із берегів. Хлопчик зайшов у калюжу і за мить опинився у 6-метровому котловані і пішов на дно. Врятувати його не вдалося. Наразі, за даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Утім, переконують батьки, розслідують його без особливої ініціативи, адже їхній фермер – впливова людина. Оксана Чушкіна цього тижня не шукала винних, а намагалася з'ясувати, що спричинило смерть неповнолітнього. Про що дізналася, дивіться далі. Знайомтеся, це Владислав Воропай. Найкращий на світі. Дуже добрий, дуже слухняний, слухався нас завжди. Дуже був добрим сином для мами з
тато. Він дуже хороший був хлопчиком. Хлопчику от-от мало виповнитись 13, якби не випадок. 6 серпня, за 3 місяці до власного дня народження, Владислав втопився на місці, яке в селі здавна вважають проклятим. Вже бабушка моя розказувала, то там люди топилися. Воно в віки віков, там якісь там, я знаю, як воно називається нас по-сільському, топильці. Страшними та небезпечними топильці були багато десятиліть тому. Останнім часом вони висохли, кажуть місцеві. Вже ті забули за них, якби вони їх не розрили, то й ніхто й не знав би, що там є ті топильці. Як вони, ті діти, туди натрапили, чого вони туди поїхали. Один тільки Бог, ніхто не знав. Вже її немає, та й там оце дощова і вся вода. Вони теж, ті діти, думали, що там тільки дощова ця вода. Якби воно знало, то воно б не полізло б туди. На вигляд це звичайна калабаня, хоча насправді це далеко не так. Посередині 6-метрова яма, заручником якої і став 12-річний Владислав. Разом зі своїм 14-річним другом Владислав в серпні пішли міряти глибину на топильцях. Попереду Владислав, позаду товариш. Останній навіть не зрозумів, що сталося, кажуть місцеві. Владик раптово почав тонути. Допомога прийшла не швидко. Із водяної пастки власного сина намагався дістати батько. Чоловік мій вже почав його хотів достати, нирав кілька разів туди, разів, мабуть, з 15. Каже, я не можу дна достати. Із дна Владислава пізніше дістали рятувальники. Кажуть, глибина калабані вразила їх самих. Людина, звичайно, на 2 метри нирнула спокійно, а в випадку, коли дорослий в адекватному нормальному стані не міг пірнути там і достати, відповідно, там глибина була. 6-метрова яма на топильцях – справа рук місцевого фермера, переконують люди. Навіщо вона самим, залишається лише здогадуватись. Одні кажуть, чоловік копав глину для власних потреб, інші – робив технічну водойму для пожежних. Для виконання перших робіт на руках у нього мав би бути не один дозвіл. Адже видобуток глини – це користування надрами, яке без документів неможливе. Були вони чи ні, чи фермер самовільно забирав корисні копалини, ми спершу спробували з'ясувати в сільській раді. Там кажуть, про ситуацію чули, утім подробиць не знають. Більше того, ні сном, ні духом, навіть чия земля. Я чула, але я цієї інформації не володію. Це на території Волицької сільської ради. Цей хлопчина проживав. А копанка де саме? Тож їхня сільська рада? Я не знаю. Я цим не володію. Землі чи ні? Я не знаю. Голова в районі, землевпорядник у відпустці. Сільрада пуста у розпал робочого тижня. Навіть секретар після наших відвідин зникла. Йдемо до фермера. Ситуація аналогічна. На місці одна бухгалтерка. Можете сконтактувати з вашим керівником і запитати, чи він не має бажання з нами поспілкувати? Дівчатки, до побачення. Контактувати із фермером ми намагались телефоном, який таки знайшли. На жаль, усі наші спроби поговорити так і залишились без відповіді. З'ясувати, чи мав фермер право на проведення будь-яких земельних робіт, чи то видобування глини, чи то створення технічної водойми для пожежних посеред засіяного поля і без заїзду, мали б правоохоронці. Мати ж Владислава каже, яку б мету не переслідував орендатор, він винен у смерті її кровиночки. Голова, звісно, винний. Він ніяких знаків не поставив. І до цієї пори вже сьогодні 46-й день. І там нічого, як все було, так і все лишилося. Та міг би бути любий, не тільки мій хлопчик, міг би бути як і доросла людина. Там ніхто ж не знав, що там така яма. Мати хлопчика каже, хоче, аби винні у смерті її дитини понесли покарання. Утім, не впевнена, що її бажання стане реальністю. Жінка переконує, правоохоронці ніби й не бачать злочину у тому, що сталося. Хоча в Славутському відділі поліції переконують, відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Наразі слідство ще триває по даному факту. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Коли завершиться слідство та буде результат, копи не анонсують. Родина ж Владислава і досі уповає на справедливість. До речі, сам хлопчик в майбутньому мріяв про поліцію, бо щиро вболівав за закон та справедливість. Міліцію хотів поступати, хотів міліціонером бути. Каже, що буду захищати країну, буду, каже, щоб не було ніяких убійств, не було нічого такого в країні, щоб люди жили спокійно. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, підсумки тижня.
Продажі, туризм та енергоефективність. У Хмельницькому відбувся другий форум економічного розвитку. Його розділили на 4 панелі, кожна із яких сприятиме розвитку і потенціалу міста. Так, на першій обговорили сучасні інструменти управління продажами, другу присвятили бізнес-можливостям у туристичній сфері, під час третьої дискусії шукали енергоефективні рішення для бізнесу, а четверту панель – сюрприз – зосередили на виході на зовнішні ринки і масштабуванні підприємства. Форум зібрав понад 6 сотень учасників не тільки з України, а й з Литви, Грузії, Польщі. Про що говорили? Далі. Ринок можливостей та інновацій. Саме під такою назвою у Хмельницькому розпочався другий форум економічного розвитку. Цьогоріч він значно масштабніший. Запросили понад 600 учасників. Один із них – пан Ростислав. Він – керівник української компанії, що займається управлінням продажами. Зокрема, вони організовують роботу торговельних фірм і на Хмельниччині. На форумі спікер першої панелі. Продажами можна управляти, продажами нужно управляти, я би навіть сказав. Це робиться і з допомогою всяких IT-інструментів, о яких, в частності, ми розказали, так і з допомогою личної роботи зі своїм персоналом. Це цифри, це мотивація, як матеріальна, так і нематеріальна. Собственно, цю тему ми і підняли сьогодні на нашому форумі. Усю панель присвятили торгівлі, причому зосередилися на точкових і практичних питаннях. Представили нашим підприємцям варіанти, інструменти, як правильно управляти продажами, як побудувати і автоматизувати бізнес-процес на підприємстві, яким чином будуються CRM-системи, як підвищити ефективність відділів управління продажами. Всі практичні кейси, які допоможуть нашому бізнесу підвищити якість роботи відділів кадрів. А от Інна Кляп – спікерка другої панелі. Бізнес-можливості у туристичній сфері. Доповідь львів'янки присвячена гастротуризму та стрітфуду. Зокрема, вона поділилася секретами створення гастрономічних фестивалів та розповіла про тренди вуличної їжі. Популярним стає азійська кухня, та, бо все ж таки якби цей стрітфуд пішов з Азії. Але ми мусимо розуміти, що в Україні споживач відразу не готовий йти на такі експерименти. Та, він пробує це, але з такою, якби сказати, обережністю. Будь-що, що ви бачите в ресторані, може ставати стрітфудом. Від якогось звичайного супу до дерунів, до картоплі. Фактично саме ця панель назбирала найбільшу кількість спікерів, майже десяток. Вони із різних боків розкривали таємниці заробітку на мандрівниках. Подієвий туризм, про гастротуризм, про можливості fast food so good, тобто вуличної їжі, про створення концепції власного ресторану, про можливості просування у соцмережах. Переконані, що це допоможе нашим підприємцям розвинути свій бізнес. Третю панель присвятили енергоефективності. Для виступів запросили і представників Держенергоефективності, і НЕФКО, і банків, що кредитують бізнес у енергоефективних заходах. Представники наших виробники енергоефективних матеріалів, обладнання, і вони запропонували свої рішення для того, щоб поширити, і питання енергоефективності та енергозбереження було головним для нашого бізнесу. Підготували і панель-сюрприз. Організаторам вдалося залучити до форуму Дмитра Розенфельда, експерта із масштабування бізнесу. Довів до нашому бізнесу ідеї, взагалі, яким чином перевершити себе, вийти на новий рівень розвитку, яким чином можна зробити так, щоб підприємство вийшло на нові ринки збуту. І розкрив питання маркетологічних стратегій на дуже складних конкурентних ринках. Подейкують, на захід витратили майже 500 000 гривень, та у міськраді переконані, гроші не пустили на вітер. Чимало із артикульованих минулого форуму проєктів вже втілені в життя. Зокрема, і місце проведення форуму не випадкове. Як і планували минулоріч, у колишньому приміщенні торговельного центру «Європа» незабаром розпочнеться виробництво побутової хімії, розповідає директор підприємства. Імпортуємо побутову хімію. Ну, через місяць ми запускаємо виробництво побутової хімії. Я думаю, що через 5 років ми будемо кращими на Україні і також будемо експортувати, боротися з конкурентами. Спочатку в держави СНГ, а потім і далі, я думаю, надалі. Це лише маленька частина із того, що декларували минулого року і що за 12 місяців змогло з ідеї перетворитися на реальність. Відведено на Вінницькому шосе 90 гектарів під індустріальний парк. Наразі ми виготовляємо проєктно-кошторисну документацію для підведення туди комунікацій, електроенергії, газопостачання, під'їзних шляхів. І до кінця року плануємо отримати стрічку вже в Мінекономрозвитку, створення логістичного центру. І тут теж ми, як то кажуть,
попали, скажімо так, доволі точно, бо завдяки інвестиції біля Хмельницького будується потужний логістичний центр, один з найбільших в Правобережній Україні. А ще дегазаційна установка «Купуй Хмельницьке» і відшкодування відсотків за кредитами. На рік наступний вже визначили пріоритети. Залишається в нас цікава ідея на наступний рік – це відшкодування відсотків для участі наших підприємств в міжнародних виставках. Активно рухати проект «Модні». Плануємо дві виставки в Хмельницькому робити щороку, скажімо так, аби розбивати зима, весна і літо-осінь. Ну і на наступний рік, я думаю, що суттєво зрушимо питання нашого аеропорту. Позитивно для розвитку не тільки обласного центру, а й усього регіону оцінили проведення форуму і очільники області. Якщо ми кажемо сьогодні про гідні створення нових робочих місць, да? Якщо ми кажемо, що сьогодні імміграція у нас дуже, дуже висока, то саме такі форуми сьогодні дозволять привернути увагу інвестора, який створить умови для тих робочих місць, про які ми кажемо. Економічний розвиток Хмельницького – це розвиток обласного центру. Від розвитку обласного центру – розвиток всієї області. І чим більше активних людей збирається на цей форум, чим більше обговорюють проблематику і діляться своїми можливостями, тим більший поступальний розвиток буде міста і області в цілому. Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський. Підсумки тижня. А ще цього тижня Хмельницький відзначає день народження. Міський голова Олександр Семчишин привітав нас із цим святом та розказав про здобутки року минулого і плани на майбутній. Пане Олександре, перш за все, вас, як хмельничанина, також вітаю із Днем міста. Так, 587 років вже, як точно ми знаємо, що можемо святкувати ось таке свято. Перш за все, що, от з вашої точки зору, за цей рік змінилося в нашому місті? Чи є чим хвалитися? Звичайно, я насамперед вітаю наших хмельничан. Направду, 587-ма річниця з дня писемної згадки. Хороші святкові дні – це дні, коли ми можемо вийти, відсвяткувати, потішитись своїм містом, визначити, наскільки нам вдалося реалізувати задумане. Це, по суті, день народження. День народження – це від і до, як ми прожили останній рік, і поставити собі завдання на наступний рік. Пишатися, звичайно, є чим. Нам вдалося реалізувати дуже багато поставлених перед собою завдань і поставлених завдань перед нами громадою. Ми, знову ж таки, будували і відкривали дитячі садочки, добудовували, будували школи, ремонтували дороги, розвивали теплу енергетику, готувались до зими, будували дуже багато цікавих об'єктів благоустрою. Ба більше, ми можемо зосередити також увагу і на другому форумі економічного розвитку Хмельницького. Власне, під час першого також декларувалися деякі речі, про виконання яких ви також звітували вже ось у цю п'ятницю під час другого форуму. Що вдалося зробити з економічної точки зору для розвитку нашого міста за цей рік? Ми визначили минулого року для себе завдання. Ми сформували їх чітко в 10 позицій. І зараз я про них прозвітував, що нам вдалося зробити по кожній з позицій. І мені було приємно, надзвичайно, що по більшості з цих позицій я говорив про конкретні результати. Тобто, якщо минулого року, до прикладу, індустріальний парк – це була така собі фантазія десь, да, і багато хто скептично до того ставився, то зараз вже це фізично виділена земельна ділянка, 90 гектарів, замовлена проєктно-кошторисна документація на комунікації. Тобто, ми зробили за рік величезну кількість робот. Якщо я, власне, говорив про необхідність залучення інвестицій для впорядкування сміттєзвалища, то зараз півроку ми вже отримуємо добротні надходження до нашого комунального підприємства, до міського бюджету, і це теж інвестиція. Якщо я говорив про необхідність залучення інвесторів іноземних, то я сьогодні звітував про німецький капітал, литовський капітал, внутрішній український капітал, який в Хмельницький вкладає, збільшує виробничі потужності, створює додаткові робочі місця, кілька тисяч додаткових робочих місць, сплачує податки. І як наслідок ми ефективно використовуємо ті податки, і містяни бачать результат. Чи буде третій форум економічного розвитку Хмельницького? Я думаю, що ми обов'язково третій форум економічного розвитку міста проведемо. І перший, і другий показав повну свою актуальність. Зазначу, що другий був якісніший, особливо за складом учасників. Була дуже велика кількість бізнес-спільноти. Була дуже велика кількість іноземних делегацій, була дуже велика кількість представників іноземних посольств. Вони після
після першого форуму почали цікавитись більшим містом Хмельницьким, почали цікавитись інвестиційними можливостями, нашим потенціалом. До речі, ми презентували на форумі вперше інвестиційну мапу. Це не просто сайт, це насправді інвестиційна мапа, де інвестор може побачити людський ресурс, який може бути використаний для робочої сили, з точки зору логістики і сполучення, транспортну інфраструктуру, перелік вільних земельних ділянок, наявність там інфраструктури. Ти зайшов за 20 хвилин, побачив, чи ти готовий в це місто інвестувати. Ми спрощуємо для інвестора все до не можу, аби дійсно інвестор сюди приходив, вітчизняний чи іноземний. В принципі, для нас то менш важливо, аби люди тут створили робочі місця і платили податки. Визначив кілька позицій на наступний рік. Я думаю, що головною позицією, головним завданням, які, до речі, звучало і на першому форумі, це є необхідність запуску нашого підприємства «Аеропорт Хмельницький». Я на форумі анонсував про те, що в нас почався діалог з обласною владою. Ми напрацювали три механізми, скажімо так, вирішення цієї ситуації. Хмельницька міська рада буде заходити часткою в це комунальне підприємство, буде мати свою частку і буде впливати на процеси в обмін на співфінансування. І ми розраховуємо, що міський бюджет, обласний бюджет і державний бюджет дадуть нам результат, і ми дійсно отримуємо діючий аеропорт Хмельницький. Не скажу, що це буде в 2019 році, бо це насправді дуже дороговартісний об'єкт, дуже дороговартісний об'єкт. Ну, але в 2019-му, я сподіваюся, що прозвітую, що ми зробили величезну кількість зусиль, і цей об'єкт вже живий, а не мертвий. Крім такого великого, насправді, так, об'єкту, як летовище, яке має запрацювати, що ще і що, насправді, відбудеться вже в 2019-му? Планів, насправді, багато. Це і плани, скажімо, розвитку подальших наших програм, зокрема, проєкту «Купуй Хмельницьке». Він теж активно в нас стартував у 2018 році. В 2019-му ми хочемо цим проєктом вийти більше назовні. Тому що ми мали в 2018 році дві виставки в Жешові і в Китаї. Фактично три, бо дві в Китаї, одну в Жешові. Ми хочемо, аби ця робота була періодична. І «Купуй Хмельницьке» було не тільки для хмельничан, і було марковане не тільки в супермаркетах в нас в місті, а і в інших містах, і найголовніше за кордоном. Проект модні наступного року так само буде жити, але він буде тепер два рази на рік з метою популяризації місцевого виробника. Маємо також грантові кошти на створення програми підтримки місцевого підприємництва, сума 4 мільйони гривень. Це кошти Європейського Союзу. Ми їх виграли на конкурсних засадах, залучили додатковий ресурс для того, аби стимулювати і допомагати місцевому бізнесу. Ну і, звичайно, наші програми – відшкодування відсоткових ставок по кредитах. І, можливо, у 2019 році нам вдасться запустити механізм відшкодування, скажімо, коштів нашим підприємствам, які беруть участь в іноземних виставках. Коли хмельницьке підприємство виставляється десь на потужній виставці за кордоном, популяризуючи місто і шукаючи нові ринки, ми будемо готові їм в цьому допомагати. Для бідних по-заможному тепер субсидії і пільги надаватимуть без черг із посмішкою та в комфорті. Принаймні у цьому хмельничан запевнили і мер Олександр Семчишин, і навіть міністр соцполітики Андрій Рева. В Хмельницькому запустили новий центр соціальних послуг «Прозорий офіс». Реалізовували проект протягом 2 років. На все про все пішло майже 7,5 мільйонів гривень. З них більш як половина – гроші міського бюджету. Решту доклало профільне міністерство. Установа обслуговуватиме одразу 3 мікрорайони Хмельницького, Заріччя, Виставку і Озерну. Саме тут проживає найбільше субсидіантів і пільговиків. Юлія Стафурова продовжить тему. Дівчата у вишиванках, пісні про соцпрацівників та схвильована громада. Мер запевняє, черги, хамство і непрофесіоналізм залишились у минулому. Щоб не було так, як було раніше, коли ти приходиш в старе сіре приміщення, де величезні черги, де підвищений градус спілкування, де роздратований працівник, де це все відбувається в некомфортній обстановці. Тут, я впевнений, буде максимально комфортно. На максимальний комфорт витратили близько 7,5 мільйонів гривень. Перерізати стрічку прозорого офісу довірили міністру соцполітики Андрію Реві. Всередині простори, рецепшн, сучасне обладнання, інформаційні монітори та привітний персонал. Перший клієнт – знову міністр. Дякую.
2016 року. Ви ж бачите, я зараз з якого питання звернувся? А інформаційно-довідкового характеру. От я запитую, а мені відповідають. Так що я абсолютно чітко дію так, як тут написано в цьому талончику. Прозорий офіс обслуговуватиме одразу три мікрорайони Хмельницького – Заріччя, Виставку і Озерну. Саме тут проживає найбільше субсидіантів і пільговиків. 25 тисяч населення відтепер обслуговуватиметься за системою єдиного прозорого вікна. Першим клієнтом спробуємо стати ми. Доброго дня. Я за субсидією. Беремо субсидію, призначення житлових субсидій. Відповідно, є певні підпункти. Може бути прийняття документів, видача довідок або повідомлень, або консультація. Ну, людина спочатку починає що? З елементарного, з консультації. Натискаємо ми гарно консультацію, в нас вскакує талончик. Да? Є талончик та з номером вашої черги. Ось тут є табло і є в другому кінці залу табло. На табло висвітлюється, відповідно, номер черги і робоче місце, на яке ви маєте підійти. Пенсіонерка Валентина Володимирівна теж в черзі за субсидією. То що не подобається? Під Європу зробили? Європа, ну як люди живуть? Чи так, як в Європі? В Європі люди живуть, а тут як живуть? Не живе, а виживає і хмельничанка Тетяна Ігорівна, жінка-інвалід другої групи. Бідкається. Через комунальні борги може залишитися без державної підтримки. Мені субсидії не дають, я інвалід другої групи. В мене нема ні мами, ні батька. І заборгованості чуть не 3 тисячі. Я получаю пенсії 1503 гривні і ще дитячих грошей 1452 гривні. Мені цих коштів не вистачає, бо я дуже часто хворію. Тим часом міністр соцполітики пояснює, аби відновити соціальну справедливість, потрібно викрити підставних бідняків. Власне, над цим і активно працюють. 923 тисячі домогосподарств в Україні, в яких проживає 1,5 мільйона людей, показували нульові доходи. Ви можете собі уявити людину, яка взагалі доходів немає? А він приходить в управління соцзахисту, каже, у мене нема доходів. Тут поруч знаходиться, зараз працює центр зайнятості. Каже, давай ми тобі на роботу відправимо. Каже, ви що, знущаєтесь? Ну я до вас за допомогою, ви мене на роботу відправили. Це ганьба. Ми сказали, окей. Але тепер ми тобі будемо брати в дохід 5400 гривень. Тому що мінімальна зарплата 3723, якби ти пішов працювати, ми б взяли в дохід. А якщо ти не працюєш, ми вважаємо, що ти маєш дохід вищий, раз тобі не подобається робота ту, яку тобі пропонують. Ситуація почала мінятися. 2,5 мільйони тих, хто раніше приходив за субсидію і думав, що йому просто так дадуть, вони сьогодні сидять і думають, іти їм за субсидію чи не йти. Тобто у нас було 6 мільйонів 900 тисяч субсидіантів по станом на 1 травня, зараз у нас 3 мільйони 200 тисяч і 4 мільйони 300 тисяч людей, які звернулися для призначення субсидій. Тобто приблизно 2,500-2,600 ще не прийшли. Але ми їх чекаємо. З початком опалювального сезону. У прозорому офісі надаватимуть 84 соціально-адміністративні послуги. Людей обслуговуватиме 21 працівник. Крім того, до роботи будуть залучені фахівці пенсійного фонду, центру зайнятості, соціального страхування і ЦНАПу. А кількість задоволених клієнтів напряму впливатиме на зарплату персоналу. Оцінити сервіс тут пропонують смайликами. Це, наприклад, тільки на ресепшені. Відповідно, після того, як людина виходить з кабінету, там далі є також таке саме табло, і там собі людина відмічає. Добре, тоді вам премія. Дякую. Юлія Астафурова, Сергій Рибчинський. Підсумки тижня. Гучно та з розмахом. Минулими вихідними Полоне відзначило 1022 день народження. На центральній площі міста розгорнулася локація народних умільців. До слова, власні роботи представляли не лише полонські майстри, а й митці із сусідніх областей. Кожен із старостинських округів громади, а їх аж 10, хизувався здобутками у культурі, національним вбранням та частував смаколиками тамтешньої кухні. Разом з тим, на День міста Полонська центральна бібліотека отримала тифлостудію «Окуляр», історичний музей, оновлені експозиції, а дитяча художня школа – клас кераміки. На дні міста у Полонному побувала і Тетяна Кукуріка. Українське вбрання, що милує око, усілякі частування з кожної громади та шкварчання й запах смачного шашлику. Площа перед районною адміністрацією у Полонному перетворилася на атмосферну локацію свята. Саме тут Полони відзначає свій 1022 день народження. Народні умільці самого
мого міста та й сусідніх областей показують свої роботи, а старостинські округи вихваляються здобутками у культурі, національним вбранням та пригощають смаколиками тамтешньої кухні. Якщо подивитися далі, унікальний та дуже цінний подарунок на День міста отримала Полонська центральна бібліотека. Там відкрили тифлостудію «Окуляр». До цього послуги читальні для людей з вадами зору були обмеженими. Тепер усе змінилося. Серед 13 тисяч книг та брошур, що є у бібліотеці, є література для дітей шрифтом Брайля. Аудіотека вміщує понад 150 озвучених книг. А настільні ігри є зі спеціальним покриттям, спеціально для людей з вадами зору. Насправді послуг, які бібліотека надаватиме людям з вадами зору, значно більше. Так, у читальні є дві великі лупи зі світлодіодним підсвічуванням, що дозволять прочитати навіть дрібний шрифт. Разом з тим у книгарні з'явилася система навігації, знаків та піктограм, що допоможуть зорієнтуватися у самому приміщенні. Члени товариства УТОС мають можливість скористатися тифлокомплексами і спеціальним програмним забезпеченням для людей з порушенням зору, прослухати аудіокниги, подкасти, самостійно створити аудіозаписи, переглянути фільми з тифлокоментарем. Та найбільше полончанам, які мають порушення зору, припали до душі настільні ігри зі спеціальним покриттям. Тепер, каже пан Сергій, можна з друзями змагатися у шахматах та доміно. Буде зручніше, звісно. Ну як вам об'яснити? Я можу сказати, що я зовсім не бачу. Я тільки на ось так. А так, звісно, можна. Буде напарник, можна буде грати. А ще у бібліотеці є екскурсія експозицією Полонського фарфорового заводу, адаптована для людей з вадами зору. Незабаром у читальні проводитимуть майстер-класи для дітей, у тому числі з інвалідністю. Без подарунка на День міста не залишився історичний музей. Там представили оновлені, а точніше нові експозиції. Все тому, що донедавна музей ще працював. Втім, через протікання покрівлі багато унікальних експонатів втратили. Ексклюзивні речі, що вже представили після ремонту приміщення, збирали на території усієї Полонської громади. Бражанецький старостинський округ, до прикладу, подарував історичному музею ткацький верстат. Одним з найцінніших експонатів є ось цей ткацький станок з Бражанецького старостинського округу. Він насправді чинний, щоправда, трішечки підрихтувати. І, можливо, тоді у Полонному знову відновиться ткацтво. Окрім ткацького верстату, музею подарували старе веретено, ексклюзивні скрині та кілька стародавніх домотканих рушників. Багато горщиків маємо. Один із самих старих горщиків у нас є початку 17 століття. Тут такий самий найбільш цінний. Рушники маємо старовинні, маємо ткацький верстат дуже цінний. Скрині, сорочки, які домоткані і самоткані. Ну, це все те, що більш-менш таке цінне. Ну, але знаряддя праці, вони були в кожному подвір'ї, по одному-двох екземплярах у нас також ми маємо тут, для того, щоб показувати дітям-відвідувачам. А у Полонській дитячій художній школі почали відновлювати традиції у кераміці. Вони у кожного полончанина у крові, бо ще донедавна тамтешніх керамістів знали не лише в Україні, а й в світі. Цього року Полонська дитяча художня школа відзначає 30-річний ювілей. Тож на день народження навчальний заклад отримав такий бажаний та довго очікуваний подарунок – клас кераміки. Окремо групу майбутніх керамістів у школі не набиратимуть, адже керамікою у навчальному закладі будуть займатися усі. Тетянка, до прикладу, вже не дочекається, коли почне ліпити. В дитинстві дуже люблю. Мені бабуся привозила глину, біля нас там глина була. То я ліпила, в мене ще є ті вдома стоять. Я дуже люблю ліпити. Для дитячих занять у закладі вже придбали усе необхідне. Перше і найважливіше – керамічна глина та кілька турнеток двох модифікацій. Без муфельної печі кераміста практично й не уявити, тож сертифіковане обладнання до художньої школи також придбали. Муфельна піч, яка призначена з програматором, яка виставляє температуру і час для випалу виробів з кераміки. Вона була закуплена в Дніпрі. Це сертифікований продукт, який допускається у експлуатації в таких закладах, як школи. Таким чином клас кераміки став неабияким подарунком тамтешній художці на 30-річний ювілей, а Полонному – на 1022-й день народження. Щоправда, це не усі сюрпризи, бо ж ввечері полончан з Днем міста вітав Арсен Мірзоян. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, підсумки тижня. На цьому підсумки тижня прощаються з вами. До зустрічі рівно за тиждень на нашому телеканалі.